Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такі маленькі, ніжнесенькі голубці з пекінською капустою. У ході зйомок у нас вийшла ще одна страва, але про все це згодом. А ми не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування голубців з пекінською капустою я взяла ось таку головку пекінської капусти, кілограм фаршу, 500 грам – це свиний фарш і 500 грам – це фарш із курячого філе. Рис круглозернистий у мене вже відварений. В сухому вигляді це був стакан 250 мл. Варила співвідношення 1 до 2, лише трошки присолила, не промивала, більше нічого не робила. Варю до повної готовності завжди рис. Така більша морквина та цибулина нам знадобиться. Ще у мене є домашній томатний соус. Це просто перекручені томати, які добре вварюються і все. Приправлені лише там сіль, перець, цукор. Сіль, мускатний горіх, паприка, звичайно мелена, чорний мелений перець та уцхо-сунелі. Щось у нас піде до фаршу, щось у нас піде до заливки. Отже, приступаємо. Я вже поставила каструлю закипати з водою, адже трошечки нам потрібно буде листя пропарити. Листя ніжне, але все-таки ми не зможемо згорнути наші голубці. Тож спочатку пропаримо листя. От, воно схолоне, а ми тим часом замішаємо фарш. Відрізаємо отаку капусти дубку. От. І можемо так відразу розібрати, або потім вже в кастрюлі. Ну, наш розбирається і відразу. Відразу тут і зайві шматочки відійдуть. Ну, процес простий і доволі зрозумілий. Воду я зараз додам, трошечки підсолю та налью оцту. Якщо будете брати звичайну там зимову капусту, то оцет все-таки не варто додавати. Він цю тверду капусту зробить ще твердішою. А от для такої ніжної, бо от з молодої капусти робити голубці, то оцет зайвим не буде. Кислоти він ніякої не дасть, просто скріпить наші листочки. Отже, каструля 5-літрова, води тут 2,5, ось так пів столові ложки солі і чайну ложку оцту. Ой, чайну, столову, вже заговорилася. І ось так кількома партіями будемо приварювати. Зараз так опущу спочатку, щоб ось ці самі товсті частинки більш приварилися, а тоді раз і всі листочки опущу. Нам потрібно тільки, щоб вони трошечки пом'якшали і все. Я навіть не знаю, скільки це вам сказати хвилинок варити. Ну от, станьте в умі, до 10 порахуйте. Чи як казала одна баба, каже, 3 рази «Отче наш» і яйця зварені вкруту. Тут я підготувала таку металеву тацю і буду викладати на неї. Моркву і цибулю на цю заливку я буду натирати на ось цій такій дрібній терточці. От, і зараз будемо підсмажувати з томатним соусом і заправляти спеціями. Зазвичай я так не роблю, заливаю лише томатним соусом. Як я роблю звичайні голубці, я вам залишу посилання під відео. От, і тут у спливаючій підказочці. І там також рекомендую подивитися. Сьогодні ми будемо їсти голубці зі сметаною, а там представлений соус і сметанний, і така заправочка з олії з чеснику. Просто бомба. Перепрошую за такі українські, але ця заправка просто бомба з голубців. Отже, натираємо. І моркву і цибулю вже натерла. Пательня розігрівається, налила олії, можете підсмажувати на вершковому маслі, на смальці, що вам до душі. Я налила олію, тож йдемо обсмажувати. От, хай спочатку зараз обсмажиться добре морква з цибулею, а тоді вже будемо додавати томатний соус і заправляти. Морква з цибулею підсмажилися. Додаю повністю всю цю баночку, тут 450 мл. Зараз відразу заправлю, щоб все разом перемішувати. Солити поки що не солю, тому що томатний соус також сіллю закривався, так достатньо присолювала. Сиплем перець та паприку. Не забуваємо ще, що я буду лавровий лист, коли буду перекладати голубці, то ще між ними лавровий лист буду складати, який також дасть свій смак.
Даємо прокипіти нашій заправочці і приступаємо до приготування начинки. Викладаємо фарш. Рис. Та заправляємо. Якщо у вас начинка буде така рідкувата, ну там, наприклад, курячий фарш з якоїсь там іншої частини курки, там от у вас буде, що він такий, от, ну, то кажуть, купи не тримається, можете додати яйце. Або взагалі вам подобається, щоб та начинка кубки трималась. Так, трошки підсолила, будемо ще куштувати, що і до чого. Мускатний горіх. З ним треба обережно, не переборщити. Уцхо сунелі. Тут вже можна розмах взяти. Ну, я полюбляю приправу. Якщо комусь здається, що тут чогось забагато, робіть, звісно, за своїм смаком. Хтось взагалі лише готує з сіллю та перцем. Чорний перець. Так, фарш вимішала. Ще 2 рази досолила вже до смаку. Ми вже виходимо на фінішну пряму, зараз підготуємо листя і будемо формувати голубці. Я проварила все листя, і коли вже навіть така тоненька кочеришка лишилася, що от листочки такі маленькі, я все разом вкинула, вона там в воді розійшлася. Можливо, вони нам знадобляться, але про це згодом. Давайте підберемо якісь, ну от такі листочки я ще буду загортати. От, все-таки тут у нас трошки така товстіша частина, гострим ножичком. Зайве трошечки знімемо. Ну, раптом у вас така велика капустина зовсім попаде, що можна буде... О, бачите, що аж занадто зрізала. Що вам цього буде достатньо для загортання голубця, ну, використовуйте тоді цю частину. Так, зараз ще раз покажу. Зараз я пройду всю так капусточку і вже будемо формувати. Тушкувати я буду в мультиварці, тому вже взяла ось цю ємність. Ну, за 45 хвилин, скільки вони будуть тушкуватися, то вони, здається, і не пристануть до дна, але оця звичка все-таки застеляти дно лишилася. То я оці шматочки, які відрізала, я ними вистелю дно. Формувати краще такими вологими руками, щоб фарш вам не прилипав. Ну, звичайним способом. Тільки отак трошечки загортую, все-таки отак ніжненько з нею потрібно. От. Формуємо. Зараз прокладу перший шар, покажу, як далі заправляю. Так, докрутила, скільки потрібно на один шар. Вкладаємо їх тісненько, щоб коли закипить сама заправка, щоб вони по каструлі не бігали, як то кажуть. Умовно, я так думаю, тут буде 3 шари, так плюс-мінус, тому розділяю свою заправку на 3 рази. Ось так. І покладу сюди, ну, от такий шматочок лаврового листка, то ще так на 3 поламаю, щоб він не був в одному місці. Все, формую далі голубці. Начинка, я так думаю, залишиться, і я вам відразу покажу, що я буду далі з нею робити. Ви знаєте, трошечки промахнулася, не 3 ряда, буде 2. Тут є ще кілька листків, які можна начинити, і тут маленькі вибрати, але це все одно ситуацію не спасе, фарш сам залишиться. Тому я вам краще покажу, що я далі роблю з таким фаршем, який залишився. Голубці ми вже заправляємо, відпускаємо тушкуватися. Трошечки залишу цієї заправки. Я отак густе викладу сюди. От, 2 столові ложки
А решту от викладу до голубців. Що не вистачає по рідині, то я доливаю кип'яченою водою. Загалом і все. Трошечки буквально. І щоб мені ці ніжні голубчики під час кипіння, оцей верхній шар не розвалився, я покладу ось так тарілку. Оп, все. І вона там буде голубці тримати, вони там з-під низу будуть тушкуватися, а тут вона буде тримати, щоб під час кипіння вони отак не розкривалися, не розкручувалися. Ставлю в мультиварку на 45 хвилин. Як бачите, у нас з'явились нові інгредієнти. Одне яйце, борошно. З тих обрізочків я вибрала всі такі ці маленькі листочки. І зараз їх дрібнесенько поріжу. Можна взяти і оці всі обрізочки, що у нас були. Вони ж не гірчать, вони так само ніжні. Це вже за вашим бажанням. Мені просто по кількості капусти, то вже цього трошки і забагато буде. Якщо я буду ще і з обрізочками класти. Ну, ось так дрібнесенько. Все зараз перерізаю і додаю ось сюди до фаршу. Капусту порізала. Додаю сюди одне яйце. Зараз спочатку з яйця все перемішаю ретельно. Так, яйце нам трошки розріднув фарш, тому додаю борошна. Тут я всипала так, десь півстакана собі відсипала, зараз побачимо. Так і буде, все висипаю. Вимішала наш фарш, підготувала деко, застелила пергаментним папером, і хоча він і силіконізований, але все-таки олійкою його змазала. Ще коли починала нарізати капусту, я ввімкнула духовку на розігрів, 200 градусів, ввімкнені і верхній і нижній тен. Формуємо такі кульки, потім такі видовжені котлетки. І викладаємо на деко. Загалом це є ліниві голубці. Будемо запікати і куштувати так само із сметаною. І хоча інгредієнти одні і ті ж самі, от між тими, що зараз тушкуються, і ті, що будуть пектися, смак в них, звісно, трошки відрізняється. Якщо не хочете отак робити, там, чи капуста у вас не лишилася, щоб отак запікати, то до цього фаршу, що є, то просто до фаршу додаєте яйце, борошно і смажите собі такі котлетки. Я думаю, не варто отак фарш класти в морозилку, як така, щоб він там переморожувався. Краще от все відразу використати, зготувати. О, подивіться, ще от загалом вийде 10 лінивих голубчиків. Зараз я вам все покажу ближче, скільки їх вийшло і які. Ось стільки у нас ще вийшло, відправляю в духовку. Ну і вже, відповідно, будемо куштувати і одні, і другі. Тим, що тушкується, зараз ще лишилося 25 хвилин. Будемо чекати, поки ці будуть готові. Скільки часу, я вам скажу потім точніше, ну, півгодинки плюс-мінус. Це вже залежить від вашої духовки. Ну що ж, голубці наші готові. І ліниві спеклися, ось такі гарненькі, рум'яненькі. І ці стушкувалися. Вирішила вам показати отак наглядно, що робить чарівна тарілочка з голубцями. Так, зараз я її віднесу. Так, помачимо. Бачите? Самі верхні голубці. І всі вони рівнесенькі, закручені. Це, звісно, невеликий не секрет, але, можливо, хтось, знаєте, призабув за такий спосіб. Зверху всі малесенькі вийшли. Ну, отак і будемо куштувати їх. От. Звісно, ще й
Морквочки зверху покладемо. Зараз побачимо, що у нас всередині. І ті, що пеклися, і ті, що тушкувалися. Звісно, що наготувала вже сметану. Вона ідеально підійде як до тушкованих голубців, так і до печених. Тож, але давайте спочатку подивимося без сметани, що у нас тут вийшло. А що у нас вийшло? Смачні голубчики у нас вийшли. І скуштую їх без сметани, щоб потім порівняти смак і цього голубця. Дуже смачно. Капуста навіть мало відчувається в самому голубцеві. Мені це подобається. Адже коли вже от зимова зараз капуста, вона такого сорту буває попаде, що ти його тушкуй, а вона все на місці. І часто гості або навіть і твої домашні починають оце все розгортати, розбирати того голубця. От. То з цією капустою, повірте, такого вони робити не будуть. Давайте скуштуємо і ці. Все абсолютно те саме, тільки зараз більше розсмакуємо. Смак майже ідентичний. Адже всі інгредієнти у нас одні й ті самі, але ці більш сухіші. Воно і не дивно, вони ж все-таки підпікалися і волога виходила, а тут завдяки соусу вона збереглася. Якщо маєте бажання, можна і таке невеличке якесь деко, так само ці самі такі котлетки, ліниві голубці, як їх назвати, скласти і залити залишком соусу. Це вже все на ваш розсуд. Я головне вам бажаю не боятися експериментувати, натхнення на приготування. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. І чекаю вас в наступних відео. До побачення!